Вітаю вас в ефірі. Це вас хвилює програма, яка дійсно піднімає теми, які дуже важливі і актуальні. І сьогодні дійсно хвилююча тема – тема оздоровлення і літнього відпочинку. І сьогодні будемо говорити із такими гостями. Наталія Володимирівна Руденко – начальник відділу молоді та інтернатних закладів управління по роботі з молоді Департаменту освіти, науки та молоді облдержадміністрації. І Микола Миколаївич Смоквіна – головний спеціаліст відділу молоді та інтернатних закладів того ж управління, того ж департаменту. Дуже рада вас бачити сьогодні. Тема дійсно завжди, щороку вона така сезонна, але завжди актуальна, тому що проходить час, приходить літо, і в перших таких вже перші дні літа ми з вами говоримо про те, де, як можуть відпочити дітки у нас в області, і будемо говорити про більш такі так скажемо, пласти, так, шари нашого населення, дитячого населення, які потребують особливо опіки, особливо соціальної такої допомоги. Але для початку хочеться загальних рисах дізнатися, де сьогодні, як в області, за яких умов можуть відпочити діти. Смотрите, традиційно оздоровительна кампанія почалась 1 июня. 1 июня непосредственно в наш центр «Орлятка» для детей и сирот, детей, лишенных родительской опеки, было завезено 450 детей и 50 детей в оздоровительный лагерь «Витрила». Угу. Это конкретно два объекта, которые оздоравливают на протяжении всего лета деток с интернатов, детей из семей, которые оказались в сложных жизненных ситуациях. Это два конкретно выделенных специальных лагеря. Все лагеря также открылись 1 июня. Вот 1 июня приехали к нам детки уже с Полтавской области, приехали детки из Одесской области, также 1 июня к нам заехали дети из Львовской и Ивано-Франковской областей. Вот, что касается детей, которые будут отдыхать, именно деток, которые проживают в Николаевской области, в Николаевской области первый заезд состоится 4 июня. Мы завозим первую смену в лагерь «Космос», который находится в Рыбаковке. Также в лагерь «Маяк» 8 июня будем завозить деток. Это конкретно начало вот наших первых смен. То есть объекты, которые находятся в нашей Коблевской, Очаковской и Рыбаковской зонах, они уже открыты и готовы принимать наших деток. Опять же, это будут проходить заезды, которые направлены на оздоровление и обеспечение оздоровлением и отдыхом детей, которые в соответствии с законом Украины, которым необходима особая социальная помощь и поддержка. Вот. Все, что касается деток, которые в прошлом году ездили за счет, скажем так, фонда соцстраха, да, который в этом году компетенции уже как бы не является оздоровлением и отдыхом детей, то на сегодняшний день ситуация, в принципе, очень хорошо изменилась. Почему? Потому что правкомы начали самостоятельно, правкомы предприятий и организации начали самостоятельно выходить на наши объекты детского оздоровления и отдыха. То есть они посмотрели базу, увидели, где эти дети оздоравливались через фонд соцстраха в прошлом году и начали напрямую работать с лагерями. То есть это говорит о том, что все-таки сейчас, я думаю, что начиная с 10 июня уже массово поедут дети именно уже по линии правкомов оздоравливаться. Скажите, а вот вы только что говорили про деток, которыми занимаются правкомы. Туда входят дети, которые вынуждены переселиться были из зоны? Смотрите, что касается детей, вынужденных переселенцев, то в принципе сегодня, если брать, скажем так, наш закон, да, об оздоровлении и отдыхе детей, то конкретно для того, чтобы отправить ребенка, которая является внутренне перемещенной особой, то если он не только, скажем так, является переселенцем, но и еще, помимо этого, является, опять же, статусным, то есть он может быть внутренне перемещенным, но в то же время он может быть многодетным. То есть, да, он из многодетной семьи, он может быть из малообеспеченной семьи, он может быть ребенком-инвалидом и может быть талантливым и одаренным. То есть, если ребенок, опять же, не имея, скажем, имея статус переселенца, имеет ко всему еще и статус любой вот из этих, которые оговорен законом, то здесь оздоровить его проблемы не возникает вообще. Вот. Что касается детей, которые просто являются внутренне перемещенными, да, то сегодня вопрос поднимался в прошлую пятницу на селекторном совещании с министром социальной политики Украины.
Сейчас готовятся непосредственно изменения в закон. Они уже, в принципе, готовы, уже зарегистрирован законопроект в Верховной Раде. Поэтому, как только эти изменения вступят в силу, мы сможем, скажем так, привлекать вот деньги, да, как бы государственные средства для оздоровления таких детей. На сегодня такие дети будут оздоравливаться за счет благотворительных, да, средств, за счет средств предприятий и организаций. Поэтому губернатором Николаевской области были подписаны соответствующие письма на бизнес, вот, непосредственно там и в порты, о том, что есть такая необходимость оздоровить такую-то категорию детей, то есть, ну, и с просьбой помочь в решении этого вопроса. Я думаю, что эта тема, она волнует всех и каждого, и поэтому в любом случае в скором времени мы начнем оздоровление этих детей непосредственно за внебюджетные средства. Ну, в прошлом году, да, был большой рывок сделан в этом направлении, и мне кажется, что и в этом году должна продолжиться эта, да, традиция. Да, конечно, конечно, обязательно продолжится. Помимо всего прочего, были разосланы письма на города побратимы. И вот буквально вот в первой декаде июня едут 50 деток в Хорватию, как раз вот внутренне перемещенных. То есть... Нам, мы разослали письма и вот как раз в Хорватию, в Болгарию, в Польшу, в Беларусь. Вот, я думаю, что вот Хорватия откликнулась самая первая, и уже подготовлена группа из 50 человек. Я думаю, что и в дальнейшем такая практика, ну, мы будем так практиковаться на протяжении всего лета. То есть, чтобы детки могли и не только в области оздоравливаться, а и оздоравливаться еще за пределами области. Плюс ко всему, при вступлении в силу изменений в этот закон, появится автоматически возможность оздоравливать детей, опять же, в той же молодой гвардии, скажем так, в Одессе, да, как бы, которая, естественно, при принятии этого закона придет в соответствие свое положение, и что даст возможность этим деткам там оздоравливаться. Хороший выход из положения, потому что вот только хотела, предупредили мой вопрос, каким образом Николаевская область уместит все это количество людей, которых нужно оздоравливать, кто нужно давать отдых, потому что все-таки летние месяцы ограничены, и заведения, в которых это можно сделать, тоже достаточно, но не так много, как хотелось. Поверьте мне, достаточно. Сегодня большое количество койко-мест имеют наши лагеря, и они могут оздоровить не только всех детей, да, как бы еще готовы принять детей из других областей. Почему? Потому что на сегодняшний день, вот последние данные, которые давал Департамент социальной защиты, количество детей внутренних, которые являются, да, переселенцами, именно школьного возраста, 1099. Вот, то есть вот 1100 детей этим летом мы должны оздоровить. Почему? Потому что как раз именно вот, что касается оздоровления, то есть оздоровление идет именно детей школьного возраста. Вот это абсолютно, поверьте мне, это очень маленькая цифра. Почему? Потому что, учитывая то, что основные объекты детского оздоровления и отдыха, которые находятся на территории области, имеют среднюю вместимость 500 мест, то, условно говоря, 1000 деток мы можем за две смены оздоровить одним махом. То есть было бы желание, да? Да, найдутся желание есть. Да? Я думаю, скоро найдутся возможности, и возможность оздоровления детей решится. Ну, пока такие должности занимают активные и заинтересованные люди, до тех пор будет все решаться, по-моему, да, очень, да, даже. Да, вот буквально перед эфиром мне звонили с благотворительного фонда, вот, и попросили помощи. Они хотят оздоровить деток, родителей которых сегодня находятся в зоне АТО. Вот, ну, они хотят немножко как бы не просто оздоровить деток, они хотят оздоровить их с родителями, то есть с мамами. Вот поэтому активно сейчас будем им помогать, найдем санаторий, который по условиям своим, по квалификации, спецификации сможет именно оздоравливать и по условиям, по всем, потому что не все не просто. Есть детский лагерь, а есть, скажем так, санаторий матери и ребенка. Да? То есть там немножко другие условия, и нужно это понимать. Если они хотят так, то мы будем стараться им помочь, чтобы их мечта осуществилась. Радует то, что есть специалисты, которые всегда могут направить, а есть люди, которые проявляют активную заинтересованность сейчас в этом. Это многое говорит об украинском народе, многое говорит о жителях Николаевской области. И то, что большое количество энтузиастов, волонтеров и вот таких вот активных людей, которые хотя бы вот на этапе заинтересованы и хотели бы что-то, может быть, не совсем получается, но знают, к кому обращаться, это уже огромный-огромный плюс. Вот это сдвинулось все в нужном направлении. Я вот к Надежде Владимировне тоже сдвигаюсь потихоньку, да?
Оздоровление детей – это такой процесс очень важный, очень трепетный, требующий огромного количества подготовки. И вот в это летнее время на помощь вот таким вот заведениям большим, да, приходят еще разнообразные летние лагеря. Вот вы говорили про языковые, да, пришкольные, так скажем, да, такие вот лагеря. И разные-разные подобные вот такие вот заведения, которые помогают деткам провести здорово, да, и с умом это время. Вот какие такие вот ресурсы я есть, думаю, в Миколаївській області? Перш за все, треба сказати, що закінчився навчальний рік, і багато батьків зараз переживають, де подіти дитину в перші тижні, навіть після закінчення навчального року, тому що треба владнати питання відпусток, відпочинку разом з дітьми. Тому в нас є такі пришкільні табори, вони називаються. Вони, звичайно, попали під критику і нашої влади, Міністерства освіти, що це ніби відпочинок на асфальті, але якщо гарно організувати відпочинок, якщо гарно організувати план роботи з дітьми, то буде цікаво навіть у пришкільному таборі. Наказом міністерства в лютому місяці 2015 року нам рекомендовано на базі пришкільних пришкільних таборів, а також на базі загальноосвітніх навчальних закладів відкриті мовні табори. Що таке мовні? Це з вивченням, ну, звичайно, дуже активно англійської мови. На сьогодні у нас 335 пришкільних таборів і 63 мовних. Вони перебування буде в них від 14 до 18 днів. З харчуванням, без харчування мовні, це на 2-3 години приходять діти займатися англійською мовою. Найбільша кількість відкрита в місті Миколаєві, це 23 мовних групи таких. Окрім того, у нас в освіті, на превеликий жаль, в цьому році залишилось два освітні заклади. Це здоровчі заклади, це Пелагеївський здоровчий заклад дитячий, де будуть і діти оздоровлюватися, 200 дітей протягом оздоровчого сезону, і будуть відкриті мовні групи. І Кривоозерського району, Кривоозерської райдержадміністрації оздоровчий табір «Веселка», який буде оздоровлювати 50 дітей. Крім того, у нас в Миколаївській обласній раді два оздоровчі заклади, вже сказав Микола Миколаївич. Це «Орлятко», більше 40 років він у нас функціонує, в якому оздоровлювалися лише діти-сироти. А в останні роки ми також запрошуємо туди і завозимо дітей шкіл-інтернатів із сімей, які потребують соціальної допомоги. Це діти з малозабезпечених, багатодітних сімей, це діти з інвалідністю. Сьогодні у нас в Миколаївській області 1642 дитини із Донецької, Луганської області, які навчалися у загальноосвітніх навчальних закладах. І вони теж, хто навчається в інтернатних закладах, теж зможуть оздоровитися в цих закладах. Вчора, в День захисту дітей, відбувся заїзд 448 дітей із шкіл-інтернатів «Орлятко», який дуже радо зустрів їх. Підготовлений дуже гарно, матеріальна база, підготовлені фахівці, які будуть працювати з дітьми. І вітрила в місті Очакові – це для дітей з інвалідністю, дітей з розумовою відсталістю дошкільного віку, тобто маленькі від 3 років, і молодшого шкільного до 10 років. Тобто ми цих дітей зорганізували в одному закладі, де для них створено прекрасні умови. На оздоровлення дітей в Орлятку виділено державою більше 5 мільйонів гривень. На вітрила в місті Очакові 1 мільйон 300 тисяч гривень. Окрім цього, діти інтернатних закладів, щоб не перебували вони 90 днів тільки в одному закладі, виділено кошти на закупівлю путівок. Вони будуть оздоровлюватися і в Коблево, і в Рибаківці по 21 дню, як відповідно до закону України про оздоровлення. Тому їм, як кажуть, щоб не було в одному місці 90 днів. Це дуже складно і дуже важко для них, навіть психологічно. Розвантажуємо оздоровлення в інших закладах. На сьогодні в нас ще не заїхали Очаків, вони зараз оздоровлюються, діти Очаківської школи-інтернату в «Динамо» і Радсинська спеціальна школа, яка теж оздоровлюється в селі Коблево.
А ще в мене таке запитання. Зараз у нас в державі складні умови, багато чого змінюється, багато чого, так скажімо, трохи стримується. Чи вдарила, так скажімо, така стриманість державна по таких закладах у цьому процесі? Я для чого це питаю? Для чого це питаю? Для того, аби батьки, рідні люди і представники деяких закладів знали, в чому може бути річ по певних таких от невеличких проблемних питаннях, скажімо. Чи є такий момент? Чи відчули це от ви у цій сфері? Ні, ви знаєте, в будь-якому випадку, все, что касается оздоровления и отдыха детей, это, скажем так, делегированное государством полномочия. Защищенная статья. Да, это конкретно защищенная статья. В любом случае, что бы ни случилось, дети-сироты, да, дети, которые лишены родительской опеки, они в любом случае получат от государства 100% поддержку. Угу. Как находясь и в этих закладах на море, да, так и находясь непосредственно в местах постоянного пребывания. Поэтому в любом случае, если мы говорим о государственной поддержке этих лагерей, то есть они, в принципе, получают весь тот необходимый перечень, который должен обеспечить нахождение этих детей и оздоровление, и отдых в каникулярный, в летний период. Все, если мы будем говорить о лагерях, которые находятся в частной форме собственности, да, их большинство на сегодняшний день, то в целом эти лагеря... Они зарабатывают сами деньги и сами распределяют свои доходы по своему усмотрению. То есть те лагеря, которые занимаются этим делом очень давно, естественно, львиную долю, скажем так, своей доходной части они направляют на укрепление материально-технической базы. Почему? Потому что рынок сегодня, рынок именно детского оздоровления и отдыха, он находится в колоссальной конкуренции между собой. И сегодня, если не вкладывать в развитие объекта детского, то просто можно потерять базу клиентскую, потерять своих клиентов. Почему уже практически каждый лагерь имеет свободный доступ к Wi-Fi, вот, каждый лагерь имеет свои большие компьютерные классы, то есть вот эти вот моменты, о которых мы раньше, и, скажем так, дети раньше о них не могли даже думать, сегодня это присутствует, это абсолютно бесплатно. Ну і на сьогодні ще можна сказати, що в оздоровчі заклади ми направляємо ще практичних психологів, соціальних педагогів. Це для того, щоб протягом літнього оздоровлення можна було дітям надати таку допомогу, тому що, можливо, будуть діти із Донецької, з Луганської області, діти з інвалідністю, діти з психофізичними вадами, діти навіть з багатодітних малозабезпечених сімей, які потребують соціальної допомоги. Тому я думаю, що і практичний психолог, і соціальний педагог просто необхідність для наших оздоровчих закладів. Ви фактично так підвели до того запитання, яке я хотіла поставити. Я хотіла запитати, що саме, яку, скажімо так, програму відпочинку оздоровлення пропонують сьогодні? Ну, я розумію, що більш спеціалізовані заклади, спеціалізовані групи, це є певні свої такі моменти тендітні. А що взагалі діти отримують, коли їдуть на такий відпочинок? Що, яку програму вони мають? Який результат вони отримують? Програма оздоровлення, програма організації дозвілля, проєктні програми, які на сьогодні ми вчора навіть обговорювали для дітей-сиріт, соціальна адаптація, тобто використати оздоровчий заклад для того, щоб дитина могла підготуватися до життя в соціум, тому що на сьогодні і випускники інтернатних закладів теж відпочивають у нас в цих оздоровчих закладах, і через 3 місяці вони підуть у самостійне життя. І тому виникла така необхідність психологів, соціальним супроводі їх саме при оздоровчих закладах. І я вам скажу, що на сьогодні спортивно-оздоровча програма і військово-патріотичне виховання – це те з елементами цивільної оборони. Це те, що на сьогодні, як кажуть, головним повинно бути в оздоровчих закладах. Ми повинні бути захистити завжди свій дім. Актуально, так. Актуально, це актуальне питання. І програма виховної роботи вся пронизана таким військово-патріотичним вихованням, тому що саме впродовж оздоровчого сезону у нас є День пам'яті 22 червня, День Конституції, є наші народознавчі свята, є День Незалежності країни. І все ми будемо говорити про те, що в нас Україна єдина, і ми повинні пам'ятати про це завжди, і любити її, і вміти бути готовими захищати. Ось саме спортивно-оздоровча робота –
повинна бути на високому рівні, я думаю, у всіх закладах оздоровлення. Знаєте, декілька років тому, коли ми говорили про подібні питання, обговорювали, ми говорили, так, дуже важливо мати патріотичне виховання, аби діти росли патріотами. Зараз виникає необхідність коригувати цю інформацію, адже багато інформації зараз на дітей звалилося такою, так? І треба виводити це на той рівень, аби було все адекватно. Виховання загальнолюдських цінностей у кожної дитини, починаючи з 3 років, щоб вони могли розуміти, що навколо є люди, є діти, такі, як і вони, і ми повинні всі жити однією сім'єю. Мені здається, зараз це питання от такого тонкого підходу і не лише просто фізичного розвитку, не лише просто такого відпочинку культурного, дозвіллєвого такого програми такої широкої, аби дітям було весело, цікаво. Зараз дійсно є такий дуже тонкий психологічний момент, адже зараз діти не просто потребують адаптації якоїсь соціальної, зараз вони потребують ще й такої дуже поглибленої, такої психологічної роботи тонкої, так, адже багато хто з цих дітей поєднує, дійсно, як Микола Миколаївич казав, що відповідає декільком статтям. Тобто це дітки можуть бути і психологічно покалічені, психічно, так? Вони можуть бути із сиротами водночас стати, так? І це може бути дитинка, яка талановита, яку дуже потрібно витягувати. Допомога. Так, щоб вона залишалася. Творчий потенціал її підняти на той рівень, на який вона хоче, і надати можливість більш себе реалізувати. Тому що в навчальному закладі вони більш сковано, а коли виходять в оздоровчі заклади, в інші, вони всі приїжджають додому з грамотами, з дипломами, переможці, з гран-при. І тому, я думаю, той міжнародний фестиваль «Золотий лалека», який в космосі, в оздоровчому закладі, він збирає всі оздоровчі заклади нашого Березанського району. І з Одеси приїжджають учасники з різних міст. Я думаю, що це якраз той потенціал зустрічі дітей з різних областей, з різних баз відпочинку, де, от казав Микола Миколаївич, Полтава, Рівне. Це спілкування, воно весь час об'єднує і, можливо, збагачує нашу духовно кожну дитину. І я до чого все це говорила? До того, що я захоплююсь роботою, ось такою роботою, тому що треба спланувати, треба розумно підійти. Ви такі, ви і ваші колеги, ваш департамент – це люди, які дуже багато розмірковують над цим, планують так, аби все було, аби ця система працювала. А люди, які знаходяться на місцях, які безпосередньо працюють з дітьми, це люди, які мають також величезну відповідальність, адже дійсно зараз діти – це настільки крихкі, такі кришталеві створіння, які мають багато проблем уже в своєму віці. І дорослим варто... Раніми. Так, дуже уразливі, так. І вони мають працювати так, аби діти відчували себе повноцінними, щасливими і сильними. Треба їх виховувати здоровими. Здоровими. Тоді вони будуть здорові, так? Адже збереження життя, здоров'я дітей в оздоровчих закладах – це повинно бути, звичайно, на першому місці. Бо який би ми захід не провели на найвищому рівні, який би духовний він не був, а життя дитини, здоров'я дитини – це перш за все. Це чудові слова, це дуже правильні слова, і дійсно робота величезна, і процес це лише запустився, так, розпочався, і ще триває величезний період вашого контролю, над, аби все це працювало, цей годинник тіков, як то кажуть, так, правильно, і величезна робота перед тими, хто безпосередньо з дітьми працює, і величезна період, коли діти можуть реалізувати весь такий свій потенціал, який вони назбирали за цей рік. Всі знання, які вони отримали, вони можуть виплескати, довести, що вони найкращі, адже кожен з них дійсно є найкращим, незважаючи на всі ці соціальні такі моменти, направлення, про які говорять дорослі. І все це дійсно величезний такий період, величезна робота, і дуже хочеться, аби вона активно підтримувалась державою, дійсно, аби, слава Богу, такі проблеми вирішуються, які не впливає нічого на їх вирішення, на підтримку. І буквально у нас декілька хвилин залишилось до кінця ефіру. Хочеться, аби
ви, можливо, звернулись до наших глядачів, для тих, хто планує відпочинок для своїх дітей, для тих, хто збирається це робити, на що їм варто звернути увагу, і, можливо, хтось зараз ще не дуже активно зрушив з місця, а дивиться і каже, боже, мені ж потрібно також планувати відпочинок дитинки. Ну, знаєте, в першу чергу, якщо родители хочуть оздоровити ребенка, да, їм в першу чергу потрібно обратитися в відділ сім'ї, молоді і спорту по місту жительства, тобто це відноситься і к районам міста, і к нашим районам області. Це один із моментів, тобто для того, щоб вони прийшли, поговорили зі спеціалістом і могли зрозуміти, тобто, що робити далі. Другий момент – это если родитель работает официально, да, как бы ему и его ребенок ездил в прошлом году через фонд соцстраха, нужно обращаться в правкомы по месту работы и поднимать вопрос о том, что вот в прошлом году ребенок ездил, мы хотим опять же вот поехать оздоровить своего ребенка. И сколько времени это примерно занимает, этот процесс, чтобы родители могли рассчитывать? Вы знаете, оздоровительная кампания как бы идет 3 месяца, но в любом случае родители, я думаю, что должны заниматься этим в начале летнего сезона, то есть это июнь месяц. Почему? Потому что прийти сегодня узнать, одни хотят поехать сегодня, одни хотят поехать в августе, другие хотят поехать в июле. Но этим вопросом нужно заниматься уже сегодня, чтобы понимать, в какую что сторону есть, идти, да, куда, да, сформировать, понять, что и как. Почему? Потому что кто-то, может, захочет в Одессу поехать в молодую гвардию, кто-то еще куда-то. Поэтому нужно этим заниматься. Есть что сегодня предложить, и надо, чтобы родители определились. А родители уже примут для себя решение. Величезне вам дякую за те, що ви сьогодні розповіли всі ці приємні речі, що все працює, що все налагоджено, все добре, і є можливості для того, аби все було ще й краще. Дуже вам дякую, приходьте ще, розповідайте важливу інформацію, а глядачі наші, якщо ви ще не встигли, то обов'язково просто зараз зверніться, вам допоможуть, вам про все будуть розповідати, і все буде гаразд у вас, у ваших діточок, і будьте здорові і щасливі. Оцього ми вам бажаємо. До побачення!